Лейтенант із поліції Василь Ойцю з дільничний з Клевеня. Однак нині виручає ще й колегу із селища Зоря. Деякі з працівників знаходяться на навчанні, то своїми силами перекриваємо. Найчастіше це адмін злочинів, тобто сімейні якісь скандали, сварки. З криміногенного – це крадіжки. Однак робота дільничного – це не лише прийом та розгляд скарг, а й забезпечення правопорядку в селі. Нова поліція нас береже. Так перефразовують загальновідомі місцеві і хочуть, щоб таких охоронців було більше. Дуже активно і швидко реагує на всі наші болючі проблеми, які в нас, звичайно, в громаді. Того штату, який зараз є, трошки недостатньо на таку кількість населення, яке зараз є в нас. Сама Зоря має населення 5,5 тисяч людей. Є у лейтенанта поліції у сусідньому Дерев'яному і особлива підопічна. Це 85-річна Лідія Лук'янівна. На початку року її обікрали і побили 3 зловмисниці. Та до пенсіонерки вчасно навідався дільничний. Врятував її, ще й частину вкраденого зумів знайти. Відтоді жінка спокійна, а дільничний її господі – частий гість. А міліція ходить, в ліди не пограється. Ліда зараз заявить на міліцію. У мене номер участкового є. Дільничний завжди на зв'язку у будь-яку пору. В деяких моментах нашої роботи доводиться працювати по 24 години на добу, так як дзвінки, повідомлення бувають, що вночі, і в день, і в будь-який час. Якщо якась резонансна подія, виїжджаємо вночі. Загалом на Рівненщині працює 128 дільничних поліції. В обласному центрі на одного охоронця порядку припадає майже 9 тисяч громадян, а у районах навіть більше. Валентина Гордич, інформаційна програма «День».